покажу вам практичний поліестеровий жилет для дитини від бренду Pampers. Він ідеально підійде для демісезонного періоду. Зверху у нас вітронепробивний матеріал. Маємо ось такі дві великі накладні кишеньки. По боках комфортні вирізи для ручок, легесенька гумка знизу. Ось так ззаду виглядає жилетик. Маємо світловідбиваючий елемент, замочок захистом від прищівань. Всередині поліестерова підкладка і маємо повний силіконовий наповнювач для додаткового утеплення. І ось такий капюшончик, він не відщіпається, іде суцільно разом з виробом. Придбати жилеточку можна на нашому сайті iLoveMoney.com.ua.